Ну що ж, ми повертаємося до яхт-клубу. Я акцентую вашу увагу, що ми знаходимося саме тут, тому що ну, Миколаїв і вода – це такі поняття, які ну, буквально нерозривно існують один біля одного, і тому ми обрали для сьогоднішнього нашого ранкового ефіру саме цю чудову локацію. Очевидно, що ми мали б поспілкуватися тут з людиною, яка з водою на «ти» буквально, і я радо вітаю в нашій виїзній студії Костянтина Горнагу, капітана яхти «Спрей». Вітаю. Доброе утро. Скажіть, як у нас зараз взагалі, наскільки вже в розпалі сезон і наскільки активно зараз відбувається яхтова справа? Да, сезон уже, як говориться, в силі, в повній силі. Уже пройшло кілька великих дітських соревновань і в Миколаєві, і в виїзних, в общем-то, в області це було. Значить, зараз була вже велика крейсерская регата, мы готовимся на следующие выходные, в субботу, воскресенье, еще одна большая крейсерская регата памяти героя Вальшанцев, нашего легендарного десанта. Так что будем, продолжаем сезон в разгаре. Як можна долучитися в ролі глядачів, де да, це буде відбуватися саме? Це дуже зрелищно, це буде відбуватися ось тут, на цій акваторії, значить, суботу, затрудняюсь сказати, во скільки, чесно говоря, ну, в першій половині дня, це десь часов 10-11 буде, так що приходьте, смотрите, це дуже цікаво, зрелищно. Тобто ви ратуєте за те, щоб люди раніше приходили в яхт-клуб і тут вже... Конечно, потому что и нам тоже приятно, когда все-таки наш труд, как говорится, оценен, как говорится, нашими горожанами и людьми. Скажіть, будь ласка, трошки більше давайте поговоримо про такі теоретичні питання. От я, наприклад, себе вважаю дуже раціональною людиною, ніякі прикмети не вірю, але знаю, що люди, які ходять водою, скажімо так, є якісь прикмети. Познайомте нас з ними більше. Ну, є, да, є прикмети, хто-то більше, як говориться, к ним підвержен, хто-то менше. Ну, вот, например, мы очень часто смеемся над ним, когда вот, бывают ситуации безветренные, особенно в гоночный период, всем яхтсменам хочется ветра, у нас там есть почесать мачту, пошкрябать, там, посвистеть, как бы, ну, это такое, конечно, больше фольклорное, конечно, но, тем не менее, иногда работает. Иногда все ж таки працює, так? Не факт, что саме це допомагає, але після цього, так? Скажіть, от мені було б дуже цікаво дізнатися, є якась цікава термінологія, ну, тобто ви якось спілкуєтесь якимось вузькопрофільними словами, треба якось швидко комунікувати на яхті. Якісь слова, можливо, які невідомі широкому загалу, ви могли б нам розказати, пояснити їх значення? На самом деле, розказати всіх я не смогу. Ну, всі, так. Ну, да, яхтинг – це сугубо все термінологія, звісно, коли чоловік новий попадає на яхту, він часто не розуміє, о чому говорить екіпаж, які даються команди, що треба робити. Так, ну, в принципі, ми в это вникаешь, как бы, и... Потому что все предметы, которые даже в обычной жизни называются одними словами, называются на яхте, называются иначе. Ну, так, в интернете даже такие просто кажуть про подвійну термінологію, що на суші це слово може означати одне, на воді зовсім інше. Например, там, кухня, обычная там, кухня, на яхте это камбуз, ну, и так далее, этого много. Ну, давайте ще якихось, хоча б декілька прикладів, щоб ми розуміли. Ну, лестница, трапік, например. О, так мило, так, трапік. А якщо він великий, він все одно трапік? Він большой трапік. Великий трапік, нормально. Скажіть, давайте поговоримо більше про спортивну частину. Скажімо так, от ви сказали, що вже багато різноманітних заходів відбулося. Які вікові категорії представлені? Як розвивається? Ми з вами, ну, в нашій програмі ми вже колись спілкувалися про різноманітні змагання, зокрема для дітлахів. Як зараз з цим? Чи є щось для дітей? И насколько активно відбувається змагання? Да, мы уже говорили, конечно, но тем не менее повторюсь, как бы детский спорт у нас, в общем-то, начинается где-то лет 6, значит, и, в общем-то, детские спортивные школы занимаются детьми до возрастного порога, где-то до 23 лет. Это детские спортивные школы, ну, в общем-то. Потом идет... Я майже, вы знаете, я майже еще в дитячий яхтсмен. Да, у вас еще бути. Может... Ну, трошки вже ні, ще... але... Ну, после этого начинается школа высшего спортивного мастерства, ваше ВСМ, более уже профессиональный. Но, в принципе, верхнего порога для парусного спорта не существует. Кто имеет силы, кто имеет желание, остаются в парусном спорте. И это, кстати, некоторый, ну, такой позитивный момент, как бы, в нашем спорте, потому что мы все ветераны, как говорится, остаются, и у всех есть возможность заниматься парусным спортом, гоняться, принимать участие в крейсерских регатах и просто заниматься яхтингом, быть на воде и быть в этой, как говорится, культуре.
Наскільки взагалі висока планка фізичної підготовки для того, щоб перебувати в будь-якій якості на яхті, власне? Ну, яхтинг, как бы хотів сказати, що це сочетання і фізичних можливостей, и очень составляющая большая, как бы, и, можно даже сказать, и научная составляющая в яхтинге, и тактическая, то есть стратегическая, то есть надо думать, надо считать, надо быть, видеть ветер, чувствовать ветер. Если яхтсмены могут бачити вітер, то это, ну, это какая-то суперсила. Да, это у нас есть такое понятие видеть ветер. Это действительно так. Это просто ориентироваться в потоках. Да, видеть, откуда он придет, когда он придет, с какой силой он придет, видеть погоду. Изменения погоды, то есть сейчас, например, там ожидаем, там шквал там ожидаем, или, например, сейчас ожидаем штиль. Утром просыпаемся, смотрим на погоду и уже ожидаем примерно, какую погоду, какая погода придет к нам. Ну, например, тобто, или с вечера мы уже видим. Можно не дивитися прогноз погоди, можно запитати у знайомого яхтсмена, що буде завтра. Ну, в общем-то, да, если інтернету нет под рукой. Яхтсмени такі сучасні шамани, можна сказати. Ну, это в курсі подготовки яхтсменов, это обязательно, как бы, этому это... А на що конкретно звертаєте увагу? Які от... Ну, моменты позволяют вам, ну, прогнозировать. Есть, как говорится, такая категория полународных, как говорится, примет. Так, так. Снова повертаемся до цієї теми. Да, как бы, ну, например, там, если вечером солнце село в тучу, жди моряк большую взбучу. Да, если солнце красно поутру, моряку не понутру, например. Ну, и таких много примеров, как бы, ну, это такие полународные. Есть такая фраза, но... что если что-то заримувати, то это выглядит больше переконно. Не, ну, эти все, как говорится, тоже я перечислил, оно, в общем-то, и наука подтвержденные, как бы, факты, это не просто такие, ну, то это какие-то такие спостережения, которые фактично... Да, ну, а так, в принципе, то есть, наука метеорология, как бы, она применима в яхтинге, это обязательный курс подготовки яхтсменов, капитанов, это обязательная программа. Дякуємо вам за змістовну бесіду, дякуємо. Да. Приятно, що ви зробили такий прямий ефір в нашому рідному для нас як клубі. Завжди раді бути тут.